Привет, друзья! Здесь Елена и Вальдек. Вальдек сегодня как оператор. И у нас сегодня гость Таня, Татьяна. Добрый день! Сегодняшнюю ночь я решила провести в подземном паркинге. Там на заднем сидении моя кошка. Все будет хорошо. Я рада, что у меня есть машина и что у меня нет детей. Мы с Таней знакомы очень давно, еще с Донецка. Когда-то, когда мы закончили курс фотографии, то мы вместе открыли фотостудию, помнишь? Так. Ну и теперь я живу в Польше, а Таня осталась в Украине. И сначала ты жила в Донецке еще немного, и потом? І потім переїхала до Києва, де, в принципі, вже і почала професійно займатися фотографією. Бо в Донецьку я ще так це не сприймала серйозно, і в мене була інша робота, яка мені давала дохід. Але в Києві я вже вирішила займатися саме тим, що я люблю, від чого мене палають очі, і захотілося, щоб моя робота була більше про задоволення, а не про щось матеріальне. Таня, як ти жила в Донецьку тоді, в 2014 році? Як це все було і чому ти уїхала? Мені соромно це зараз зізнаватись в цьому, але в 2014 році я не дуже цікавилась політикою, я була менш обізнана. І не сприймала всі ці події, соромно це казати, але я не цікавилась цим. Я більше була сконцентрована на собі. Маєш на увазі політику? Політику, так. Я бачила щось в новинах, там щось, якісь суперечки, але я не розуміла. Угу. Так що було, відбуває? Так. Але потім вже, коли я там зі свого вікна побачила вибухи вночі, почула все це, я зрозуміла, що це небезпечно, і вирішила виїхати, трошки відпочити на морі, сподіваючись, що скоро все закінчиться, і я повернуся до свого звичайного життя. Але так не склалось, швидко все не закінчилось, і я вирішила вже продовжити життя своє в Києві, переїхати в більш безпечне місто. І так я опинилась в Києві. А ти в Донецьку знімала квартиру? Це було своє життя? Як це було? В Донецьку я купила квартиру в 2013 році. Я дуже мріяла про власну квартиру, бо я багато років знімала. Я переїхала в Донецьк як студентка, і це була просто моя мрія жити у великому місті, де все так гарно, сучасно. І багато років я працювала, збирала гроші. Я просто мріяла там жити. І я купила цю квартиру, і я в ній пожила рік, і довелось все покинути і почати просто з нуля, навіть нижче, ніж з нуля. Тобто ти, коли уїжджала в Київ, ти оставила просто квартиру новою? Все своє життя, всі свої мрії я залишила там, так. І коли ти переїхала в Київ? У тебе були знайомі в Києві? Куди ти їхала? Як ти? Я приїхала туди зі своєю подружкою, ми там приютили нас її знайома, але подружка, вона знала, що вона повернеться в Донецьк, а я вже хотіла залишитися в Києві. Я вже не сприймала це як тимчасовий такий, як тимчасову зупинку. Я вже розуміла, що мене надихає це місто, воно велике, воно таке творче, мені все подобалось, і мені захотілося там залишитись і спробувати себе реалізувати. Це був як виклик самій собі, чи зможу я з нуля у столиці щось зробити зі своїм життям таке, щоб мені подобалось. І в Києві у тебе не було роботи. Я спочатку там залишила на сайті резюме, на якісь такі більш-менш офісні
на якусь офісну роботу претендувала. Походила по співбесідам, але потім я зрозуміла, що ну, все одно це не про те, що мені подобається. І досвід, що я втратила все матеріальне через війну в 2014 році, мене наштовхнуло це на те, що треба кожен день переживати кайфово, не просто ходити на роботу, щоб заробляти, а потім чекати вихідних, щоб витратити ці гроші, а щоб кожен день був як якась пригода і задоволення. Тому я от вирішила, що не буду я більше ходити по співбесідам, а буду розвивати себе в цій справі, яка мені цікава. Починати спочатку. Це справжній початок, справжнього нуля. І ти вирішила, що будеш фотографом? Так, я вирішила, що буду фотографом, але ну, у фотографа не буває прям відразу великої зарплатні. Нет. Це просто ну, мені треба було якось десь брати гроші на існування, поки я розвиваюся як фотограф. Тому я там підпрацьовувала то копірайтингом, то водієм. Коротше, десь намагалась якимись там під заробітками знайти собі гроші на існування, щоб паралельно займатися там своїм піаром як фотографа і розвиватись, навчатись. То есть ти вообще, ти приїхала в город, где почти никого не знала, і собі почала как бы строить клієнтську базу. Так, да? Так, ми жили там, нас декілька людей було, ми зняли квартиру, і я почала безкоштовно знімати своїх подружок, а вони працювали в салоні краси, і там в них був, ну, жіночий колектив, і вони мене рекомендували там своїм колегам. Я знімала за дуже смішні гроші, там щось 200 гривень, 300 гривень. Але, напевно, людям подобалось, що так сарафанне радіо поступово привело до мене все там більше людей. І паралельно я розвивала соцмережі, ну, на той час це було ще контакт, а потім вже поступово переходила на Інстаграм і вивчала SMM-маркетинг, щоб ще через соцмережі знаходити клієнтів. Як швидко ти стала на ноги? Взагалі не швидко. Це, я вважаю, що це довгий був шлях. Можна і швидше, але в мене були фінансові проблеми через те, там, що я втратила своє житло. І тому я не могла повноцінно вкладатись в свій розвиток, бо там закривала ще. Тобто ти роздавала долги? Так, мені було потрібно закрити свої там всі фінансові обов'язки, і на це там декілька років я витратила, тому я не могла повноцінно там навчання по фотографії проходити або нову техніку, наприклад, оновлювати. І тому це було повільно. Але це було, Це було багато сумнівів, навіщо я це все придумала, навіщо я це вписалась. Це так складно, але я так хотіла працювати фотографом, що я думаю, ну окей, я спробую. Хоч там ці були, ну, дуже сумнівалась, що може треба просто йти там, не знаю, на завод працювати чи в офіс кудись. Когда ты поняла, что, ну вот, выдохнула, что вот, наконец-то, все в моей жизни, наконец, снова стабильно? Выдохнула я десь, может, в 21-му році, коли я вже так відчула ґрунт під ногами, і вже я зрозуміла, що можна, ну, вже є клієнти, є Інстаграм, але так сталося, що знов ці воєнні події мене наздогнали, і знов я не знаю, як жити далі, але саме фотографія і вибір такої професії мене врятував в цій ситуації. І я подякувала, що я не дарма стільки років на це витратила, бо в мене така робота з'явилась, яка буде зі мною завжди. Це робота, ну, вона зі мною в моєму рюкзачку, і де б я не знаходилась, куди б мені не довелось переїхати через війну чи інші події, я все одно буду мати роботу, і я все одно, в мене є досвід, який мені допоможе знайти замовлення, ну, і я там, не знаю, не вмру з голоду, як мінімум.
И у тебя есть опыт такой сейчас, например, что ты приезжала к нам в Польшу, приезжаешь к маме в Норвегию, и ты находишь клиентов в Германии, ты работала? Так. Я вот, по-перше, коли повномасштабне вторгнення сталося, я поїхала в Ужгород, там я швидко знайшла клієнтів, прям, ну, теж, не знаю, там. Як? Інстаграм. От просто Інстаграм, я давала там рекламу, проплачувала, і в мене там деякі мої клієнти, підписники, вони теж переїхали до Ужгороду, і саме там, от, ну, а там маленьке містечко, ну, менше, ніж Київ, і тому там, ну, дуже швидко хтось комусь порекомендував, і соцмережі, ну, і людям подобалось, і так я знаходила нових, і я так думаю, о, клас, от знала я, що це мені колись я скажу собі дякую за цей вибір. Uh-huh. І потім, ну, моя мама зараз теж, як біженець в Норвегії, я їздила до неї в гості, там я теж завдяки соцмережам знаходила собі клієнтів, ну, і паралельно, поки я їду в Норвегію, там через Польщу або Німеччину, я теж можу взяти якихось клієнтів, щоб дозволити собі такую подорожь. Угу. Тань, а несмотря на то, что сейчас вот началось полномасштабное вторжение, да, идет война, люди все равно заказывают фотосессии? Так, замовляють, і це, ну, я про це пишу в Instagram, і в принципі, можливо, люди переоцінили, ну, цінності трошки змінилися, і вони зрозуміли важливість там цих сімейних фото, домашніх фото, коли там в тебе сьогодні є дім, а завтра його може не бути. В тебе сьогодні сім'я, ви разом, а завтра може все змінитися, там когось членів сім'ї там покличуть на війну, або там, ну, різні бувають трагічні моменти, і треба цінувати те, що є, і запам'ятовувати, і фіксувати всі щасливі моменти, які з нами сьогодні трапляються. І от зараз в Києві, в принципі, ну, є замовлення, бо багато переселенців всередині країни, ну, з інших там, з Херсону, з Харкова переїхали до столиці, там, щоб продовжувати працювати. В принципі, хоч і частина клієнтів виїхала, але є нові, які теж приїхали, які теж працюють, і які теж, ну, їм важливо там робити сімейні фотографії або, наприклад, там контент для соцмереж. А скажи, у тебе були, наприклад, такі случаї, що були хтось на сесії і тут кого-то вже нету. Так, в мене був випадок, сім'я, мої клієнти дуже гарні, така, ну, дуже класна була пара, і в них маленька донечка, і чоловік пішов добровільно захищати Україну, і, на жаль, так сталося, що він не вижив. Це, ну, для мене ця сім'я, це взагалі була така дуже приклад правильної патріотичної української сім'ї. І дуже було боляче, коли люди, ну, яких ти знав, дуже з позитивного боку знав, і, на жаль, їх немає. І це ще більше підкреслює необхідність будь-якого фіксування цих моментів, поки ти живеш, поки ми всі є один в одного. Как бы запечатлеть эти моменты, чтобы помнить, да, чтобы потом... Ну, це все наша історія. Навіть ця війна – це найбільш документована війна. І все, що з нами трапляється, це все потрібно фіксувати для подальшої історії і відродження, не знаю, нашої країни. Знаешь, я вот вспоминаю свой дом, и мне все время такую боль чувствую, когда я понимаю, что я там оставила фотографии свои детские, моего детства, как будто бы там уже не, ну, его уничтожили, потому что там, ну, мы не вывезли альбомы, где я маленькая. Я так жалею об этом. У меня, когда мама даже телефонувала, мама в Донецкой области, и она, коли я її там дистанційно збирала до Норвегії, вона, типу, що брати, що з тобою брати? Я кажу, мама, фотки спасай, вибери улюблені з альбомів, там ще чорно-білі, старі, там всі надруковані. Кажу, вибери ті, які ти там найбільше любиш, просто там склади їх там кудись в зошит і просто зберігай ці фотки. І вона їх забрала. Тань, скажи, пожалуйста, як було, когда началась война, вот 24 февраля, и что было потом? Как вы, я знаю, что ты много времени провела в подземном гараже. Как это было?
спочатку я в це не повірила, ну коли мені там повідомили, типу, війна, я в смислі, яка війна, що таке. Ну, як ти узнала? Мені зателефонував мій друг. І ти каже, була вдома, під Києвом? Так, я спала, так нічого не чула, але мені зателефонували, сказали все, типу, війна. Я, ну ок, і що далі? Ну, я не розуміла, ну, куди бігти. Я не вірила, що це насправді. Ну, і що це набагато серйозніше, ніж в 2014 році було. Я довго себе не могла собі дозволити збирати цю валізу тривожну. Ну, я не вірила, що мені доведеться знов кудись тікати. Але в нас там ЖК, всі там сусіди згрупувалися і в підземний паркінг там запросили, ну, що ми облаштували вони там місця, типу, де можна спати, де там можна пересидіти. І в принципі так гуртом, ну, всі там об'єдналися, допомагали один одному. І десь там, я не знаю, 8 чи 9 днів я в машині ночувала на паркінгу зі своєю кішкою. Ну, там іноді я там піднімалась в квартиру, там, щоб щось там поїсти, там, або там, не знаю, якісь там свої там процедури зробити. Але на ніч ми там спускались і там, в принципі, там жили, і там я зустріла свій день народження. Сьогодні 4 марта 2022 год. У меня сегодня день рождения. В этот день я нахожусь в селе под Киевом, Софиевская Ворщаговка. У нас идет 9-й день войны. Я сейчас нахожусь в подземном паркинге. Здесь безопасно, не слышно бомбежки. Записываю это видео на память, чтобы пересмотреть потом мирное время. Почувствовать себя сильной. Вот такой день рождения. Немножко странный, но мы верим, что мы победим. Слава Украине! Ну давай я, теперь ты меня снимай, буду загадывать желание. Загадала? Да. Все збудеться поскорее. Так відмічали. Так сталося. Ти відмічала день рождення в підвалі? Так. Да. Ну як відмічала? Алкоголь тоді не продавали. Там якісь була в запасах пляшечка вина ще з довоєнного часу. І там, в принципі, і продуктів нормальних в магазинах не дуже завозили. Але там якісь там вкусняшки купили ми тоді ще з моїм хлопцем, і так відмічали. А як там, мені тяжело себе представити, як живуть люди в підвалі, як діти, ведь там всі, весь дом, ну, там, да, вниз, майже, да, і... майже так, декілька там у нас домів було, будинків. Дітям було прикольно там, бо вони вдома, вони нудьгували, а там вони всі зустрічались, і вони там грались, їм було весело. Вони там, батьки казали, що вони навпаки просилися, коли вже в підвал, коли вже в підвал, бо вони там, типу, розважались. Але було холодно, бо це ж була якраз кінець лютого, початок березня, було дуже холодно, ми туди там в ковдри знесли, пили завжди там чай, каву, ну, щоб якось. Тань, тобі було страшно? Що ти чувствувала? Мені було більше страшно, ну, через невідомість. Ну, і коли ми, наприклад, виходили там вранці подихати повітрям, то ми могли бачити якісь там вибухи в небі, ці там, якийсь дим, спалахи ці. І чутно було дуже голосно. Ну, але там люди, які розуміли, там, що це, ну, вони казали, там, не хвилюйтесь, це там працює ППО. Ну, і просто більш було, ну, морально, що не зрозуміло, що робити. І ще там багато хто тиснув, типу, виїжджайте, бо небезпечно і буде ще гірше. І от, а мені було просто важко прийняти це рішення, що знов виїжджати, і знов невідомість. Ну, але, в принципі, поїхали, пересиділи в Ужгороді 2 місяці.
Таня, как Київ возвращався к житті? Я повернулася до Києва в травні 22-го року. Вже якась частина українців, які виїжджали, почали повертатись. Але я в моїй пам'яті він залишався сірим, якимось таким сумним. А на Закарпатті, де я тоді жила, ну, більш-менш життя було активне. І мені було страшно уявити, що я знову повернусь в ту сірість. Але коли я повернулась, то я побачила, що багато машин у дворі, діти грають на майданчику, спортсмени там грають з м'ячем на спортмайданчику. І я була дуже приємно здивована, що наче життя повернулось, і наче все більш-менш продовжується. Люди ходять на роботу, відкриваються магазини, кав'ярні, і мені якось полегшало, і я почала вже повертатись до роботи, бо мене тоді вже чекали київські клієнти, які питали, коли ти повернешся, ми хочемо замовити зйомку. Тому повернулась і продовжую там працювати. Та, ну реальність змінилась, от ці ж воздушні тривоги, у вас є якесь приложення, яке вам допомагає? Так. Коли повітряна тривога, в Києві її більш чутно, прям сирена, це дуже голосно. Це от так, от просто звук? Просто, да, угу. Так, такий прям дуже голосний. Слышно прямо на вулиці, да? На вулиці, вдома ти сидиш, угу. Навіть в Києві це чутно, а я в передмісті живу, тому я дізнаюсь про повітряну тривогу через застосунок, і телефон починає теж піщати. Мобільний телефон, так? Так, мобільний телефон. Сповіщення голосно, що почалась повітряна тривога, спуститься в укриття. І, ну, якщо чесно, я це погано, нікому не раджу, але я не спускаюсь в укриття. Якщо, ну, але я і не, ну, якщо є така можливість, я залишаюсь вдома, там за двома стінами, десь в коридорі, ну, або де більш-менш безпечно. Деякі люди, там, якщо в Києві, ті, хто на вулицях, вони можуть спуститися у метро або там в підземний паркінг. Ну, в принципі, там щось продовжує, якісь заклади продовжують працювати, якісь зачиняються і вимагають, щоб там відвідувачі спустились в бомбосховище. Якщо якісь концерти, то теж, ну, такі великі заходи на велику кількість людей, то все це припиняється і всіх просять спуститись в бомбосховище. І потім всі, коли чекають відбій, коли відбій, все знов повертається до свого життя. І так живемо. Як з цим можна жити так? Мені трудно себе представити. Це так, це трошки морально важко, але, ну, люди наші, такі українці, вони вже, напевно, звикли, вони сміливі і вони... Їм хочеться продовжувати працювати, незважаючи на це, їм хочеться продовжувати жити своє життя. Тому, ну, в кого є відповідальність за дітей, то, звісно, це не можна ігнорувати. Але все одно, от, я думаю, що всі на позитиві. І, напевно, багато людей, які сподіваються, що нічого поганого з ними не трапиться. Але ми ж знаємо, що, напевно, всі так думають, але є випадки, коли все закінчується трагічно, тому краще бути дуже обережним і під час тривог все-таки захищати себе десь. Слушай, а от Київ, наприклад, у 2022 году до февраля, і Київ зараз, це два різні міста? Менше ли стало людей? Ну, чи, я не скажу, що менше стало людей. Можливо, навіть, ну, я десь чула таку статистику, я не знаю, я не перевіряла, але дехто кажуть, що їх навіть більше стало, бо багато людей і приїхало до Києва. Ага. Ну, і, в принципі, затори є. Угу. Все працює. Просто через комендантську годину, ну, не допізно працюють, угу. Бо зараз з 12 години ночі комендантська година, і тому всі мають час раніше зачинитися, щоб доїхати безпечно додому. Тобто після 12, коли комендантський час, так, не можна бути на вулиці? Нікому не можна знаходитися. А, наприклад, от в магазинах товари, змінилось ли асортимент, кількість товарів? Ні, все наче
начебто все так, як і є. Я не відчула цього. Можливо, щось там подорожчало, але в принципі. Ну от зараз, от ти сьогодні повертаєшся, якби сьогодні ти вийдеш із Варшави і завтра ти будеш в Києві. Тобі не страшно возвращаться? Ні, я вже хочу скоріше повернутися, я вже сумую за Україною і за тією атмосферою такою, якою, ну, начебто небезпечно, але коли ти цю небезпеку переживаєш гуртом з людьми, які з тобою на одній хвилі, то воно не так страшно. І навпаки, хочеться бути от поряд з тими сміливими українцями, які продовжують своє життя, які залишилися в країні і долучаються, щось роблять для перемоги. Чувствується, як-то помінялися отношения між людьми, люди стали більш сплочені, чи чувствується якась тривожність? Як це відбувається? Ну, в принципі, люди стали більш вразливі і більш тривожні. Ну, це зрозуміло, тому що комусь страшно, хтось нервує, хтось переживає. В багатьох людей рідні воюють, це теж впливає. Тому я вважаю, що в принципі все залежить від людей, і навіть якщо вони десь там проявляють агресію, то ну до цього можна ставитися з розумінням, бо не всі такі стресостійкі та гнучкі. Але в принципі, більшість, здається, згуртовані, бо продовжуємо донатити там якісь збори, і кожен в принципі намагається якось долучитися, щоб не стояти осторонь. А як от люди стараються допомогти друг другу? Появилась би, може бути, якась більш сплоченість, взаємопомощ, взаємовиручка? Чи ця нервозність впливає на людей в іншу сторону, що більше якби кусаються і ссоряться? Ну, навіть якщо є якісь суперечки, то в принципі там в будь-яких там цих чатиках з'явиться людина, яка напише: "Люди, схаменіться, в нас є більш важливі проблеми, давайте сконцентруємось на чомусь так конструктивному, на допомозі, на підтримці, давайте там не будемо сваритися". Тому так все намагаємось балансувати. Скажи мені, ти сама змінилась? От в течение якби своєго життєвого пути, як ти помінялась? От ти в 2013 году, которая купила свою квартиру і мечтала о том, чтобы в ней жить, і ти сейчас, в 2023 году. Так, я змінилась. Я стала більш обізнана. Змінилися мої цінності. Вони вже, ну, якщо чесно, там до 14-го року я була там більш на матеріальних якихось цінностях зациклена. Зараз мені хочеться просто жити життя, робити щось корисне, робити щось, що потрібне не тільки мені, во благо мені, а і щось, що залишиться після мене, що залишиться для людей. Ну і в принципі просто намагатись знайти сенс в якихось простих речах. І я стала більше любити свою країну і розуміти, яка вона класна, і розуміти, які ми всі сильні, не дивлячись ні на що. Ну, і це для мене теж якась опора. А на такому більш людському, ну знаєш, от як помінялись твої життєві орієнтири, цінності, не знаю. Ти ж теж уїжджала з одним чемоданом, да? Ну от я, наприклад, знаєш, я не можу книги покупати бумажні, цвітки в горшках довго не могла покупати. О, я теж. Я навпаки, в принципі, ці там з 14-го року і до повномасштабного я намагалась жити по принципу: моє життя, мої речі мають вміститися в одну валізку. І я не любила це все там теж якісь статуеточки, там прикраси для квартири, і навіть речі. Я не купую багато речей, багато одягу. От просто я намагаюся, щоб всього було менше, але щоб воно мені було максимально приємне, максимально класне, але не багато.
Ти не думала переїхати? Ви із України виїхати, в Європі жити? Ні, я не думала. І після повномасштабного вторгнення я навпаки переконалася, що я хочу жити в Україні. В принципі, по Європі за кордоном я хочу подорожувати, а саме жити мені комфортно в Україні. І я, тому що я дуже багато часу я витратила на те, щоб знов повернути до себе цю стабільність. І мені морально було б дуже важко ще знов там в третій раз починати з нуля. Тому от я просто хочу зупинитись і жити в тій країні, яка мені близька по духу. Ну і в принципі я сподіваюся, що буде перемога і буде відродження. І мені на сьогодні мені хочеться бути там. Я вважаю, що там мені комфортніше і там я можу бути реалізованіша і потрібніша. Більш потрібна. Як тобі Польща? Польща мені подобається. Вона мені серед інших країн Європи, вона мені більше схожа на Україну. І я не відчуваю, що я прям десь там за кордоном, десь далеко. Ну, мені тут комфортно, в принципі, і знаходитись, і ну, здається, що це щось близьке. Як тебе журик? Журик мені дуже смачний. У нас на Україні є теж така страва в хлібі, бограч називається на Закарпатті. Ну, і я просто знаю, що ці прикольчики, я їх люблю, тому і журик мені теж зайшов. А пироги? І пироги теж. От такого в нас немає. Це інтересне сочетання, правда? Картошки з творогом. Так, я ніколи такого раніше не зустрічала. Прикольно. В яких городах хочеш ти була? Я була в Варшаві і в Кракові. Ну, проїздом, коли теж в Норвегію літала. А в Норвегії? Ну, от мама у тебе живе в Норвегії. Як? Класно там, так, там дуже дорого, але там, ну, саме Осло, вона живе в Осло, там воно таке більш сучасне. А от ця Норвегія, яку ми там бачили в інтернеті, або там на якихось листівках, ну, це треба там їхати, ці фьорди, ну, це трошки далі, це прям... Окрема має бути подорож. Не виділа ще. Ну, я рік тому їздила, ми бачили, ми орендували машину і їздили подивитись. І я возила маму подивитись на фьорди. Дуже гарно, але дуже дорого. Тому треба дуже багато працювати. Таня, а зрителі моєго каналу, зрителі нашого каналу спрашували, на какую технику ты снимаешь, какими программами ты пользуешься при обработке фотографий или видео? Я снимаю ще на свою стареньку камеру Nikon D750 и объектив 24-70 и обработка Lightroom и Photoshop. И ты продаешь свои пресеты в Lightroom, да? Так. И к тебе можно записаться на обучение. Так. Кто хочет стать фотографом, записывайтесь к Тане на обучение, она правда очень хорошая. Фотограф, ссылки на ее инстаграм, на все возможные продукты, которые Таня производит, я оставлю, конечно же, внизу. Таня, спасибо тебе большое за откровенность. И мне кажется, что ты сказала очень важную вещь. Я так услышала это, что ты чувствуешь себя украинкой. Так, я на 100% відчуваю себе українкою. И мені, я дуже пишаюсь, напевно, цим. Незважаючи на ці складні часи, ну, можливо, ми живемо в історичний момент, і нехай все закінчиться якнайкраще. Я дякую тобі, що ти запросила мене на цю розмову. Когда я провожала Таню на автовокзал, она получила сообщение о воздушной тревоге в своем городе. Такие сообщения получили жители почти всей Украины.